Ну то останнє. Є? Добрий день! Зараз ми знаходимося в маленьку містечку Скалаті неподалік від Тернополя. Тут проходить видатна подія. Випускний бал 11 класників. Зараз ми спробуємо взяти на них інтерв'ю. Толік, пішли. Толік, йдемо, Толік. Добрий день! Ми хочемо взяти вас інтерв'ю. Добрий день! Що ви можете сказати про цей видатний випускник? Ясненько? Золоті слова ми почули. Дуже гарні слова. Йдемо далі, беремо далі інтерв'ю. Добрий день. Дивіться, яка красуня, я її помітив здалека. Добрий день, як вас звати? Оксану звати, Оксана. Дайте мені, будь ласка, свій номер. 304. Ясненько, я до неї завтра подзвоню. Що ви можете сказати? Тут дуже прекрасна подія, що сталося? У вас випускний? І скільки у вас зараз випускний на рік? Одне життя! Ясненько. Тут дуже хороші справи. Дивіться, скільки народу, дивіться. Доброго дня вам. Можете мені сказати, скільки ви уроків прогуляли? Це важко прорахувати, дуже важко, чесно. Ви попробуйте? Ну, може, один. Може, а що так слава, що ви такі? Ну, учуся. Вона вчиться, вона випускний, а вона має медалі. Вона нас набрехала, люди! Вона бреше, люди! Випускник! Випускник, золота медаль! Срібна медаль, вибачай! Що ви можете знати? Як ви вчилися? Як вчителі? Що ви можете знати? Такої халяви, як тут, немає ніде, чесно кажу. Скала рішається все! Абсолютно все! Скала дуже відомий, дав 20 рублів, ти поступив! Йдемо далі! Доброго дня! Ви багато випили? Багато! Скільки ви випили? Багато! Багато випили, значить дуже багато випили! Йдемо далі, що ми відомо! А що ви тут спираєтеся один на одного? Ми один на одного не спираємося. А можете мені сказати, як вас звати? Василь, а як ваша кличка? Хома кличка. Ну, скажіть пару слів про цих дівчат, про цей випускний. Ні, ну про всіх дівчат я не можу сказати, бо я всіх не знаю. А я б сказав прекрасно. Ну, і. Що і? Там батьки, ми до батьків не підемо, тут нас там наб'ють, а вони вже трошки випили. Хоті з нас. Ми би ще взяли пару слів у цього молодого юнака підійшли. Добрий день, як вас звати? Шофер має автомобіль. Що ви можете сказати? Що тут, що ви, скільки ви випили, скільки ви прогуляли? Кажіть про школу. Випили багато, прогуляли купу грошей. Бачимо, що випили багато, я про гроші не питав. Вибачаюсь, я про гроші. Я дуже скромна людина, я про гроші не питаю. Дивіться, яка в нього гарна сорочка. Де мені до нього, пацани? Де мені? Скажіть пару слів на рахунок того, як ви хочете святкувати далі. А як? Там є піти та все. Він не танцює. Пішли далі. Ще вригаємо далі тим. Я бачу молодих пацанів. Добре, пішли. Добре, як вас бачу? Мене звати Віктор. Бачу, ви багато випили. Та не дуже. Так. Що саме ви п'єте? Не для реклами. Що саме ви п'єте? Не для реклами. П'ємо все, що має більше 45 градусів. Молодці, я вас вітаю. Одним словом, це інтерв'ю, щоб не прозвучало на весь Скалат. Ми дуже пишаємося тим, що в нас в Тернопільській області відбувається таке велике видовище. Подивіться на всіх, дивіться, які в них сорочки. Де мені до них? Де мені до них? Де з моїм зарплатом 30 гривень на місяць? Де мені до них? Коротше, ми відбули... Ні, ще не сьогодні. Не знімайте мене. Толік, знімай рівно, Толік. Коротше, в тім Скалаті дуже багато людей, дуже багато віднятих подій. Вони дуже гарно святкують. Толік, камеру. Бачите, тут знаходиться дуже гарний. Толік, бар зорепат. Бар зорепат, після того я шукав. Пияк прийшов, відпустіть пияка. Охорона. Я тримаю його. Коротше, два слова, що я можу сказати. Гарне місто Скалат. Приїжджайте до нас, все буде добре, ми вас зустрічаємо. З вами був Інокентій Бе, спеціально для Файна ТВ. Толік зняв.